ранку. Що ж, настав час для нашого тематичного гостя. І сьогодні це Андрій Паливода, засновник організації «Велокроп». Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас зі студії. Отже, сьогодні ми відзначаємо таку подію. У 1887 році так. Один чолов'яга здійснив навколосвітню подорож велосипедом. Першу в світі, так. Він і завершив саме в цей день. 3 роки він був у дорозі. Тому вирішили присвятити ефір велосипедам і покликати, власне, вас. Зараз карантин, зараз обмеження громадського транспорту. І я думаю, що це зіграло, так би мовити, на руку велосипедистам і взагалі культурі велосипедів. Це так чи ні? Ну, тим людям, які користувались і до цього велосипедом, вони і далі користуються ним. А дійсно, дуже багато людей, враховуючи ситуацію з відсутністю громадського транспорту, і бачачи, знаючи там велосипедистів, дістали своїх велосипедів у кого десь гаража, з підвала і так далі, і використовують їх як транспортний засіб, не як засіб для дозвілля, пересуваються містом, тому що іншої можливості немає. А взагалі, через ось карантини, взагалі таку, ну трошки, мені здається, збільшилась популярність велосипедів в цілому, не тільки з приводу карантину. Збільшилась ситуація з велосипедами не тільки у нас, а й в Європі. І я бачив декілька досліджень щодо запитів на таких ресурсах, як OLX, щодо купівлі велосипедів, або щодо купівлі певних засобів для них, ліхтарів там і так далі. Там дійсно дуже великий попит на сьогоднішній день. Якщо ми, слава Богу, що дозволили працювати велосипедним магазинам, це дійсно правильно, я вважаю. Якщо ми зайдемо зараз в будь-який веломагазин, ми бачимо, там майже постійно є люди. Угу. А скажіть, будь ласка, збільшення велосипедистів на дорогах, це ж таки, це, так би мовити, збільшення трафіку. Велосипедисти є учасниками дорожнього руху, так само, як і автомобілі. А от як автомобілісти сприймають побільшення велосипедистів на дорогах? Ну, як то кажуть, нема худа без добра. Да? Дуже добре, що немає маршрутних таксі на дорогах. Це дуже розвантажує їх. І відчутно, навіть по часу тому, за який я добираюсь на велосипеді на роботу, це коли на 5 швидше, тому що трафік, в принципі, за відсутності маршруток зменшився. А інше питання, дійсно, що люди, які не мають навичок, виїжджають зараз на дороги і створюють певні ситуації. Тому у нас було, в принципі, в велоспільноті декілька дискусивних моментів щодо того, чи варто в цей час організовувати якісь покатеньки. З одного боку, не варто збиратися і контактувати, з іншого боку, якщо ми, як в принципі зараз, забезпечуємо певну відстань, забезпечуємо певні засоби, одягаємо бафи, то навіть корисно, коли люди, які не мають досвіду, приїжджають, ми робимо їм якийсь інструктаж, вони рухаються разом з групою, яка має досвід, які розуміють поведінку водіїв, психологію, які розуміють, знають правила дорожнього руху, які знають, як правильно налаштувати велосипед і так далі. Тобто, навпаки, робити безпечнішим цей рух. Тому ми широко не анонсуємо, але все ж таки декілька разів на тиждень виїжджаємо. І одна з головних цілей – це саме організація тих людей, які вперше, вдруге, втретє сідають на велосипед. Пане Андрію, таке от питання. Я здебільшого притримуюся думки, що велосипедист і велосипед – це транспорт для доріг загального користування, аніж для тротуару. Хоча є велосипедисти, які здебільшого їздять тротуарами. І хто правий, хто не правий? Ну, взагалі-то, якщо почитаємо правила дорожнього руху, написано, що велосипед – це транспортний засіб. З іншого боку, не забороняється рухатись тротуаром, але ми розуміємо, що це вносить певні незручності для пішоходів. Ну, саме тому ми в тому році подали проєкт велосипедної доріжки, для того, щоб зробити в нашому місті елемент території певний, який би дозволяв безпечно рухатись, не межуючи з транспортною мережею. Саме для тих людей, які не мають досвіду, там зараз популярними стають електросамокати там, і інші такі засоби, ролики. Саме для цього ми і планували велодоріжку. Ти бачиш, що є підлітки або взагалі діти, яким ну, точно не варто взагалі да, ходити. Так, бо там популярні сім'ї з дітьми зараз виїжджають багато. До речі, таке питання. От ви згадали, що велодоріжки.
А ви передбачаєте, вони мають бути де? Як частина дорожнього полотна чи частина тротуару? Це має бути частина, яка межує не з дорожнім полотном, а з тротуарною частиною. Угу. Тобто розмітка буде на тротуарі? Да. Але тут, мені здається, тут треба буде ще давати консультацію пішоходам, які будуть заходити на цю територію. Це велика, насправді, проблема. От, ну, якось відвідував Польщу, там також багато де. Саме, ну, в Кракові, власне, на тротуарах розмітка, то багато туристів просто ігнорують, хто не звик до велодоріжок, вони просто йдуть там, мами з колясками чи ще хтось, вони просто, ну, не поважають, так би мовити, велосипедистів. Так, а швидкісний режим велосипеда і мами з коляскою дуже відрізняється. Ну, такі речі треба дійсно готувати до цього суспільства, проводити якісь спільні акції, як ми напередодні карантину встигли спільну акцію щодо примирення з водіями, щодо дотримання певної дистанції провели. Так само будемо проводити заходи, спрямовані на виховання як велосипедистів. Треба буде розуміти, що велодоріжка не, це буде не та територія, де треба там ганяти по 40 км на годину і так далі. Це буде такий елемент, де в спокійному режимі можна просто пересуватися містом. Просто в тій самій Польщі на захист прав велосипедистів в таких ситуаціях поліція стає майже завжди. Тобто, якщо стається якась така от пригода, хтось там когось переїхав, так би мовити, на велосипедній доріжці саме, без жодних коливань поліція випише штраф пішоходові, а не велосипедисту. У нас поліція готується якось до цих моментів? Ви мали з ними розмову? Так, да, ми мали розмову на етапі створення цього проєкту, його просування. І ви знаєте, що в нашому місті є велопатруль. І у нас була така попередня розмова, що саме використовуючи велосипедну доріжку, поліцейські зможуть здійснювати патрулювання містом на велосипеді. Тобто це в їх інтересах? І в їх інтересах, в тому числі. Тобто у нас буде змога викликати поліцію, в разі чого, котра стане на захист прав велосипедиста? Ну, я сподіваюся, що не буде доходити геть прямо до таких конфліктних ситуацій. Але я знаю, що є ортодоксальні велофоби, які ненавидять велосипедистів, у кого, може, якась дитяча травма або ще щось. Я не розумію таких людей, якщо чесно. Але вони, навіть бачачи велосипедиста, там можуть намагатись підрізати навпаки, або там проїхати через калюжу, щоб обляпати і так далі. Я думаю, що... Ну, це здебільш автомобілістів. Але ж є серед пішоходів такі люди, радикальні, я їх називаю. Але я скажу, що я думаю, що буде люди у нас, в принципі, більш-менш помірковані. Я не знаю, я б не викликав би поліцію, намагався вирішити питання. От ми говоримо про велодоріжку, все ж таки, коли вона планує з'явитися в нашому місті? Ну, на жаль, пандемія коронавірусу має певний відбиток негативний і на бюджеті, в тому числі, на надходженнях до бюджету і на тому, куди треба витрачати цей бюджет. І на сьогоднішній день ми чекаємо результатів другого кварталу по надходженням. І в разі, якщо буде дозволяти місцевий бюджет реалізовувати взагалі проєкти громадського бюджету, то в цьому році має бути реалізований. Хоча є такі думки, що необхідно перенести реалізацію всіх проєктів громадського бюджету на наступний рік, коли вже не буде пандемії. Щоб зекономити кошти саме на медичну сферу. Ну, щоб зекономити кошти на нагальні потреби, які на сьогоднішній день є життєво. Це зрозуміло. Добре. Велодоріжка – це все ж таки міська місцевість. Якщо говорити про мандрівки, давайте більше звернемо на це увагу. Ви поза кадром сказали про те, що кожні вихідні десь їздите. От розкажіть про це, як так. Це мандрувати? Ну, взагалі у нас були дуже грандіозні плани на цей рік щодо подорожей в Європу. Ми створили платформу «Веломандри». Ми маємо досвід в минулому році таких подібних поїздок. Але, знову ж таки, ситуація в світі вносить свої коригування, і ми переорієнтовуємо свою діяльність саме як велотуризм по території України. На сьогоднішній день ми їздимо нашою областю там кожні вихідні. У нас також дуже багато є чого подивитись. І чекаємо з нетерпінням закінчення карантину, щоб мати можливість подорожувати всією Україною. У нас є технічні засоби, на яких ми можемо перевозити велосипеди, використовуючи автотранспорт, і потім вже в певній місцевості здійснювати свою мандрівку. Де, от, можливо, в межах Кропивницького району можна побувати, якщо мати межі? Та буде. Є цікаві місця недалеко від селища Нового, там село Гаївка, там цікаві ландшафти. Їздили ми на минулих вихідних в Аджанку, але через Бережинку.
також є цікаві і архітектурні пам'ятки. У нас є в Білорусі люди, які цікавляться, вивчають їх. Є люди, які... Давайте на більш конкретному прикладі. У мене є товариш. Вони переїхали з Донецька, придбали велосипеди, і він з дітьми, з двома доньками постійно кудись їздить там, от, ну, прокататися там кілометрів за 20. От. І от він мені задав питання. Ну, от, каже, що я в Гуглі знайшов, ми вже там начебто всюди побували, об'їздили. От не були, каже, на хуторі Надія, чи варто їхати? Я кажу, варто. А куди ще? От він мене питає. Ну, цікава локація, не так далеко від міста, кілометрів 40, це Розлиті Камені в Кампанійському районі. Знову ж таки, там недалеко є межові камені, таке місце, якому 6 тисяч років. Це була колись древня скіфська обсерваторія. Знову ж таки, якщо цікавить більше архітектура, то є в селах старих такі місця. От у нас є люди, які здійснюють фото для Вікіпедії, які беруть участь в конкурсах і отримують нагороди. Трохи далі є. Тобто, дивлячись, у кого який, якщо це більше цікавить природа, це одні маршрути, якщо цікавить більше архітектура, то інше. Але ми намагаємось їздити ґрунтовими дорогами, щоб це, ну, дуже красиво зараз, все квітне. Ну і наостанок, як доєднатися до вас, щоб можна було, щоб була змога прокататися з вами? Дуже просто. У нас є профіль в Instagram Велокроп. Є група і сторінка в Фейсбуці «Велокроп» одноіменна. От. Люди заходять, додаються, задають питання, і ми їх... Ну, я так розумію, вас можна отримати консультацію про те, як рухатися на дорозі, і дізнатися як про нові маршрути. Як купити велосипед, зараз дуже популярно. Майже весь вільний час займаюся тим, що підбираємо людям велосипеди. Будь ласка, звертайтесь. Ось така чудова нагода. Що, нагадаємо, хто нас сьогодні був? Так, саме так. Давай так дивишся. Тож, сьогодні у нас в ефірі був Андрій Паливода, засновник організації «Велокроп». Приєднуйтесь обов'язково, це чудова організація і чудовий спосіб дозвілля. Продовжимо ранкову каву. Залишайтесь з нами.